розумієте, я на робочому місці. Ну а я що нарушив? Що ви мені докажете? Я вам пояснив причину вашої зупинки. Я паспорта маю собі возити. Ви є учасник дорожнього руху. Ну, то я під яку я попав? Під яку я попав з причин, скажіть? Я вам назвав причину вашої зупинки. Яка? Така є причина? Ні. Да, операція мігранта, встановлення вашої зупинки. Немає такої причини зупинки. Немає. Дзвоніть на 102, встановлюйте, чи є така причина. Чи я вас причину спинив, чи без причини. Чи покажіть, якщо у вас така операція, то покажіть документ. Я вас зараз затримую на 3 часи для встановлення вашої особи. Добре, давайте затримуйте. Давайте. І що? І що нічого, ви цим доб'єтесь? А ви чим що доб'єтесь, що ви ось довкола мене... на себе корчите? Ну а чого ви мене спиняєте без причин? Ви учасник дорожнього руху. Ну причину, я щось нарушив. Я щось порушив. Порушили, я вам сказав причину вашої зупинки. Немає такої причини зупинки. Немає причини перевірка зупинки. Документів, що читайте, ви розказуєте? Я вам сказав, читайте правила дорожнього руху. Я читав. Я знаю, що я кажу. Ну, що стоїмо? Чув гул, не знаю звідки, розумієте? Угу. Корчите себе дурника тут. Да. Ви де знаходитесь? Ви привикли, що це всі в Україні? Захтів плюнув, захтів розтер. Це ви так привикли, захтів спинив, захтів поїхав. Їхали б ви в Польщі чи де, і також сказали, причина зупинки, нічого не покажу. Бо так в статті Нацполіції, в законах, що написано? 35 стаття, скільки там підпунктів? Там є перевірка документів, ви скажіть, мені є перевірка документів, такий пункт? 35 стаття, ну і все, немає такої, так що все, ви вже порушуєте ви закон, і це якби ви були в Польщі. Щоб був в Польщі, ти вже лежав би там в кувєті, розумієш? Угу. З простреляною ногою за оце, що да, ти накорчиш да, себе. Це хіба що в нас таке може бути. Ви привикли так. Дурника включив, поцибав, відпустили, поїхав. Да, ви що? Пред'являєте документи на право керування транспортним засобом? Ви ж тільки що паспорта просили, ви казали, ви в мене посвідчення не просите право. Що, весело живеться? Ми ти накурений якийсь? Ну, поїхали. Провіримо. Давайте. Чи сльома завера. Чи їде їхати мопед? Ну як я можу вам допустити їхати? Очі червоні. Да, ведете себе як клоун. Цибаєте щось, руки трусяться, я звідки можу знати? Це у вас є якісь докази? Це ви самі собі придумали. Ви знаєте, що є ще таке? Ви не маєте права ставити там це, що вам кажеться. Чи ви знаєте, це вам, а я це, вам що точно, причину, немає такої причини, що ви розказуєте, 35 стаття. Ну, є ще ж 32, я ж розказую. Ну, 32, а що, ну, ну та давайте, хочу, про... давайте, читайте, читайте. Ходіть сюди. Бачите, три строки перевірка документів особи. Бачите, якщо особа у дизайнерському знаку, схожі на зручні ознаки особи, які прибувають в розшук або без ну, а тепер орієнтировку. Слухай мене, орієнтировку ти. Да. Слухай мене, орієнтировку. Давайте, ти. Я слухаю. І вам, як сказати, ви точно ви маєте? Вважаю, що особистий намір, бо має чинити намір, він правопорушення. Ну, та друге, якщо ви перебуваєте на території чи об'єкті режиму здійснення спеціального поліцейського контролю. Якщо у собі є зброя, боєприпаси і інші. Якщо у собі правомісті вчинені правопорушення, то не буде. Якщо зовнішні ознаки особи транспортного засобу, достатньо під того вважати, що особа причетна до вчинення двін правопорушення, або може його вчинити. Бачите? То потім лише те опитування особи. Ну, ну таке опит, на яких підставах? Ви маєте, оце, що ви маєте перевірити документи, ви маєте мені підійти, пояснити, вже дати пояснює. Документи. Який документ? Що, ви, у вас якась орієнтировка я на когось похожа? Водій має знати причину зупинки. Я знаю. Ну, то скажіть, яка причина. То ви сказали вам. Там написано, що якщо водій йде на транспорт. Там про водія написано. Там є стаття 31. Там про водія написано. Я водій, я їхав на транспорт. Ви зупиняєте, 35 стаття. Ну що ви мені розказуєте? Слухайте мене, превентивні поліцейські заходи. Там чітко написано, зупинення транспортного засобу. Читайте, там один з розділів. Перевірка документів, так? 31, це превентивні поліцейські заходи. Є таке? Є. Зупинка транспортного засобу. Нема такого. Ну як нема? Ну вон, читайте. 35 стаття, там написано.
про причини зупинки і чого, ну, типу. Зазубрив і все, він більше нічого не соображає. Він нічого не соображає, що тут казати? Ну. Десь накурнув просто, так? Да? Так. Що куриш, траву куриш? Не курю. Очі чого червоні? В смислі чого очі червоні? Я звідки знаю? Зеркало. Вон є зеркало, подивись, чого тебе очі. Давай направлення зараз до нарколога. Давай. Поїхав. Нікуди я не поїду з вами. Відмовляєтеся? Ну, звісно, чого? Два давайте свідка за відмову і все. Яких два свідка? Ну, елементарно. Спиняють два свідка, або йдете на освідування, або відмовляєтеся. Відмовляю? Ну, все, 130 стаття і на суд. За що? Що ви мене тут лякаєте? Я навіть з вами зараз поїду. І що ви мені докажете? На освідування? На обслідування. Ну, поїхали. Очі красні. Ну, давай, ну, поїхали. Неадекватна поведінка. Поїхали. Правильно? Сліма заберемо. Все, поїхали. Давай. Ну да, ви мене заберде, забрали, туди шашка, вернете. Шашка таксі, що є в мене, чи? Ну то ви шашка мене вернете. В смислі? Що це ви розказуєте? А ви взагалі адекватний чи ні? В смислі? Ну чого ви себе корчите, оцього дурного? Тобто ви кажете, що я накуранний, і ще ви мене, типа, заставляєте їхати на транспортному засобі? Ні. То що, їхати за вами чи ні? Що ти нам? Пидорасы.